Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Дорогі брати та сестри, брати, сестри українці, вітаємо вас з прийдешнім 2020 роком. Нехай в цьому році кожен із вас буде морально і фізично стабільно, позитивно налаштований, мирно небо над головою. Хочемо особисто від нас з братом подякувати нашому доблесному війську, які захищали і захищають нині боронячі терени Донбасу від фашистського окупаційного московського війська і тих зрадників на Донбасі, які воюють проти нас, проти цивілізованого світу, проти України. Низько схиляються перед кожним із вас, перед хлопцями, дівчатами, це і воїни, і медики, і перед нашим також волонтерством. Хвала і шана кожному із вас, хвала і шана тим, хто паралельно тримав фронт не тільки фізичний, захищаючи терени Донбаса, а хочеться подякувати тим громадським діячам, громадським активістам, які також пліч-о-пліч були з нами на акціях протестів, підтримки. Ось. Це також певний інформаційний фронт. Хочемо, щоб в наступному 2020 році був мир, але мир перемогою. Ось. Слава Україні! Приєднуюся до реальних привітань. Хочеться дійсно, щоб 2020 був роком перемоги, роком невічаю, а радості. На жаль, поки що йде московсько-українська війна, йдуть втрати, люди занепадають духом. Шановні українці, ми, брати Кошевенки, звертаємося до вас. Не падайте духом. Вірте в наше військо, в нашу армію, у волонтерів. Вірте в те, що ми обов'язково переможемо, тому що пліч-о-пліч, лише єдиним фронтом, коли ми об'єднаємося, тоді ми наблизимо нашу перемогу. Ще раз кажу, не падайте духом. І ще раз хочеться привітати з новорічними та різдвяними святами. Нехай Божа благодать прийде до кожного дому, до кожної української родини, до всіх тих, хто любить Україну, до кожного свідомого українця. Хочеться сказати ще одне. Слава Україні! І хочу героям слави. Також хочеться додати те саме, що ми завжди закликали, плече до плеча, світ за свого, світ до свого. Не ображайте один одного, бо лише в єдності наша сила. У нас, як іде з боку Росії агресія, так і внутрішня їхня фашистська окупація, і зрадників багато. І вони лише тішаться від того, коли ми сваримось. Вибори це показали, на жаль, єднання не було масового такого, якого хотіло би, щоб відбулося. Але я надію, що в 2020 році забудемо образи і плече до плеча, світ за свого, світ до свого. Шануємо один одного і все робимо для України. Слава Україні! Героям слава!